Має 5 гектарів паю у селі Соколівка Ярмолинецького району, каже учасник акції Анатолій Дражниця. Аби продавати землю, спочатку потрібно врегулювати законодавство, додає чоловік. Я за продажу, але для цього має бути створена не одна служба, не один спектр послуг, не одне адміністративне, якісь, скажімо так, адміністративні органи мають бути створені. Один єдиний банк землі має бути створений України, де він має регулювати всі служби, які мають відношення до землі і до виділення цих земель і продажу, і купівлі, і оренди. Акція відбулася на трасі М-12 на перехресті до села Давидківці Хмельницького району, каже Віталій Наглій. За його словами, захід організувала громадська організація Всеукраїнська аграрна рада. Заступник голови ради Алій Міщук розповідає, на протест вийшли із кількома вимогами. Наші вимоги дуже прості. Продавати землю чи ні, має сказати народ України. Тільки через референдум. Спочатку проходить агітація з того боку людям пояснюють плюси, мінуси, що вони з того будуть мати, що втратять. Після цього виноситься питання на референдум, і люди на референдумі вирішують, ми буде Україна, буде торгувати землею, чи земля лишиться у власності українського народу, так як це по Конституції. 500 гектарів землі орендує Богдан Андрушка. Чоловік каже, вважає себе дрібним аграрієм. Перший пункт – це, щоб землю отримали тільки українці, фізичні і юридичні особи. Тільки не іноземці, не іноземні фірми, які зареєстровані на території країни. Строк кредитування, щоб збільшили до більше 10 років. У разі невиконання владою вимог аграріїв протестувальники акцію продовжать, каже Алій Міщук. Сьогодні сигнальна акція. Ми ж не перекриваємо сьогодні дороги, ми не вчиняємо ніяких дій. Ми просто стали обіж дороги і говоримо про те, що ми є. Ну, якщо ні, акції будуть тільки наростати, будуть продовжуватися, і який вони будуть мати характер, ну, одному Богу відомо. За словами Аліма Міщука, місцем акції вибрали міжнародну трасу, аби більше людей звернуло увагу на їхні вимоги. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.